Вихідними Кременчук перетворився на танцювальну столицю України. До Палацу культури «Нафтохімік» на всеукраїнський фестиваль «Кременчуцькі викрутаси» приїхали найкращі хореографічні колективи нашої країни. Проводиться захід у нашому місті вже у 8-й раз. Проводимо його завжди наприкінці вересня і присвячуємо його своєму найкращому місці на землі, нашому Кременчуку. На сьогодні на 8-й всеукраїнський з'їхалося більше 500 учасників з центральної частини України, східної частини України. Це місто Харків, місто Київ, місто Дніпро, місто Запоріжжя, Кривий Ріг, Олександрія. І зараз перерахувати дуже складно. На фестивалі учасники представляли номери різних хореографічних напрямків. Класична хореографія, сучасна, естрадна, народна та інші. Журі, яке оцінювало виступи, було у захваті від підготовки колективів. Свої таланти на сцені демонстрували діти від 6 до 17 років. Наш номер про гномиків називається «Тишко-мишко». Мені він дуже подобається, ми тут дружно танцюємо і у нас все виходить. А чарівні дівчата з Кривого Рогу плели на сцені полотно. Танець в індійському стилі. Ми повинні сплести полотно та показати це глядачам. Ми займалися дуже наполегливо і вважаємо, що в нас є сили перемогти. Під час конкурсної програми члени журі обрали найкращі номери, які увійшли до гала-концерту. Судді звертали увагу на майстерність виконання, оригінальність номеру, костюми. В номінаціях будуть переможці, будуть дипломанти, будуть просто учасники, будуть переможці перше, друге, третє місце. Ми стараємося нікого ніде не образити, що всі поїхали з гарним настроєм і хотіли повернутися до нас знову. По завершенню гала-концерту номінанти отримали заслужені нагороди. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.